Президент Володимир Зеленський запропонував російському лідеру Путіну зустрітися на українському Донбасі. Про це він сказав у відеозверненні, оприлюдненому напередодні. Так, глава держави поінформував, що на засіданнях радників Нормандської четвірки підгрупи з безпеки у ТКГ обговорювали відновлення режиму повного припинення вогню. За його словами, незважаючи на підтримку усіх сторін, Росія відмовилася підтримати спільну заяву. Прозвучало предложення встретиться на лінії розграничення, чтобы максимально точно увидеть и понять ситуацию. А что же мне понимать? Я прекрасно все понимаю, я каждый месяц там бываю. Господин Путин, я готов пойти еще дальше и предложить вам встретиться в любой точке украинского Донбасса, где идет война. Крім того, гарант зазначив, що Україна вимагає від Росії відвести свої війська від кордонів і запевнив, що ми будемо захищати себе у разі агресії РФ.